53 педагогічних працівників забезпечують навчання понад 660 учнів Ужгородської спеціалізованої школи номер 3. Цього року ми вперше зіткнулися з величезною проблемою кадрів. Пішло зі школи два вчителі англійської мови, вчитель чеської мови, вчителька початкових класів. І це все такі спеціалісти, яких було дуже шкода втрачати. Ми не могли знайти вихователя групи продовженого дня з занадто низькою заробітною платою, яка становить від 4,5 до 5,5 тисячі гривень, на яку молодий спеціаліст просто не зможе вижити. Понад 18 тисяч педагогічних працівників задіяно у 663 закладах середньої освіти Закарпаття. Кількість вакансій цього навчального року порівняно з минулим трохи зменшилася. Проте брак педагогів відчувається. За оперативною інформацією з районів і міст, наявно десь біля 170 вакансій. Є райони, які 100% забезпечені кадрами. Разом з тим, в окремих районах не вистачає 20-17 педагогічних працівників. 10-15 вакансій на сьогоднішній день наявні в Берегівському районі. Відповідно, проблемним на сьогоднішній день найбільше – це є чомусь Виноградівський район. Забезпечення кадровим складом повноваження виключно директора школи, тобто керівник закладу несе відповідальність за кадрові призначення, їх вакансії та розмір навантаження. Проте вплинути на розмір оплати праці вчителів не може. Незважаючи на те, що за останні кілька років зарплата освітян зросла, але поки що мотиватором не стала. Тоді ми не будемо мати проблем із вакансіями, коли титанічна праця вчителя, педагога, вихователя, майстра виробничого навчання буде належним чином оцінена з боку держави.